Наше вітання, шановні телеглядачі каналу АТВ. Ми розпочинаємо цикл передач під назвою «Точка росту». Я її ведучий, доцент кафедри Сумського державного університету Олег Туляков. Тема нашої сьогодні передачі – проблеми реформування у сучасній Україні. Для того, щоб розкрити тему якомога глибше, ми запросили експертів. Представляю їх. Школьник Інна Олександрівна, професор навчально-наукового інституту бізнес-технологій УАБС Сумського державного університету, доктор економічних наук, завідувач кафедри фінансів та банківської справи. Валерій Іванович Борзунов, кандидат економічних наук, заступник голови правління громадської організації Фонд регіональних досліджень. Отже, перше питання до усіх експертів. Як на вашу думку, чому в Україні такі проблеми з реформуванням? Будь ласка, Валерій Іванович. Ну, для начала давайте определимся с понятием, а что такое реформа. Реформа. То есть речь идет о том, что текущая социально-экономическая ситуация имеет какие-то параметры, и мы хотим ее изменить, то есть достичь какого-то другого состояния. Реформы – это механизм достижения нашей цели, результатов, поэтому правильные реформы дают развитие, неправильные реформы дают разрушение. С этой точки зрения, если рассматривать проблемы, я бы выделил вот из множества этих проблем, ну, 2-3, на мой взгляд, самые главные. Проблема первая – это неправильное определение цели реформирования вообще на Украине. Что я имею в виду? Но если рассматривать действующую стратегию президента, это знаменитая стратегия 2020, то за цель сформулирована евроинтеграция, то есть вступление Украины в ЕС, НАТО и интегрирование в экономическое пространство. В принципе, это не цель, это инструмент достижения какой-то цели. А если рассматривать, что же на самом деле должны приносить реформы на Украине, ну, я бы выделил из множества параметров. Главный параметр – это повышение жизненного уровня населения или вывод этого жизненного уровня до параметров, ну, хотя бы там развитых стран европейских. Это первая проблема. Проблема вторая – это, собственно, отсутствие самого проекта реформ. То есть если бы мы захотели посмотреть, где можно прочитать проектную документацию на реформирование, то кроме законов мы ничего не увидим. Принятие хаотически законов, оно не дает системного такого, системной оценки. То есть должен быть общий систем проекта по типу того, как отвечал на этот вопрос Бальцерович при реформах в Польше, что самое сложное реформирование для него было – это реформирование в целом экономики. Вот если мы не реформируем экономику, а пытаемся реформировать по частям там, здравоохранение, допустим, образование или что-то, то мы всегда упираемся в одну и ту же проблему – отсутствие финансовых ресурсов, потому что экономика не реформируется. Это вторая проблема. И третья проблема – это понимание и поддержка общества реформы. Вот если нет понимания в народе, а что же делается с реформами и для чего их делают, то реформы всегда буксуют, реформы сопротивляются. А статистика говорит о том, что более 80% населения считает, что реформы делаются неправильно. Вот если коротко, то я выделил три проблемы эти. Дякую, Валерій Іванович. Інна Олександрівна, який ваш погляд на цю проблему? Ну, я в багатьох випадках погоджуюся. Звичайно, що проблема у нас та, що ми за час незалежності України фактично знаходимося в цьому стані реформ. Тому що весь час ми говоримо про те, що ми реформуємо, і незрозуміло дійсно, яку мету ми ставимо для того, щоб ці реформи, який нам результат вони повинні дати. В принципі, я згодна з тим, що у нас дійсно немає, як то кажуть, дорожньої карти.
куди ми рухаємося? Так, ми говоримо, що ми хочемо в Європу, і тут я погоджуюсь повністю, але що це означає для нас? Наскільки готове суспільство до того, щоб війти в європейські цінності, прийняти ці європейські цінності? Наскільки наша економіка готова до того, щоб переорієнтуватися із того, що ми мали, на те, що повинно бути з точки зору досягнення певних європейських стандартів і якості продукції, і якості життя населення і всього іншого? У нас немає взагалі дійсно жодного документу, крім того, що коли змінюється влада в країні, кожного разу у нас з'являється якийсь новий план дій. Да, зараз це план реформ, той, що говорять там 2020. Потім зміниться ситуація, буде ще якась реформа, можливо, там 2025 чи ще щось. От, але результату, як такого, чого ми хочемо бачити, ми не маємо на сьогодні. Насправді, проблема є дійсно і в реформуванні економіці, і в реформуванні, власне, суспільства як такого. У нас було два великих сплески, як на мою думку, запитів на реформи. Це сплески після помаранчевої революції. Громадський соціум був готовий до того, що він готовий був сприймати реформи. Але в результаті ми цих реформ якось так ніби почали говорити, щось почали робити і все. І дуже великий запит на реформи, мені здається, значно більший навіть, ніж після помаранчевої революції, це був запит на реформи з боку суспільства після Революції Гідності. І, в принципі, населення певною мірою було готове до цього, але знову ж таки не було надано якогось конкретного плану. План – це, звичайно, вже конкретні цифри. Я маю на увазі, мабуть, навіть не план, а такий стратегічний напрям розвитку, стратегічний план дій, що треба робити і робити системно. Тому що дійсно реформувати, скажімо, окрему там освіту чи реформувати окрему охорону здоров'я, не створюючи умов для бізнес-середовища, не реформуючи систему там дозвільних якихось процедур, не спрощуючи умови бізнесу, не спрощуючи умови для того, щоб заходили інвестиції, щоб були зацікавлені в тому, щоб інвестиції війшли в Україну, ми ніколи не отримаємо результату. Того результату, з яким повністю я згодна, що це повинно бути зростання добробуту населення. Дякуємо. Ви знаєте, шановні глядачі, багато є людей, такі, які мислять, які небайдужі до проблеми реформування. Отже, ми запросили також і їх висловити свою точку зору на цю проблему. Я прошу наших експертів прослухати, що з цього приводу говорить Володимир Олексійович Конарєв, адвокат. Будь ласка. Проблем, связанных с реформированием, происходящим в Украине, возможно, безгранично много. И на всех их остановиться в коротком общении невозможно, но, на мой взгляд, основными это являются следующие проблемы. Это проблемы, связанные с планированием. Проводимые реформы реформаторами, ну, очевидно, имеют какой-то план. Ну, надеюсь, что имеют. Но нам, простым людям, почему-то эти планы неизвестны. Это рождает новые проблемы. Мы не можем знать, насколько успешно выполняются эти планы, это реформирование, каковы их результаты, достигнуты они, не достигнуты. Невозможно определить, насколько выполнен проект этих реформ, если мы не знаем проекта, какова его конечная цель, каковы результаты промежуточные. То есть мы фактически лишены такой присущей народовластью функции, как контрольная функция. Мы не можем проконтролировать результаты этих реформ. И если эти результаты ощутить, мы тоже не можем, поскольку не знаем, каковы они должны быть. Опять же, невозможность, не зная планов реформирования, сформулировать и подстроить под них свои планы. Мы не знаем, в какой конкретный момент, из-за какого угла очередная реформа выскочит и ударит нас или не ударит по голове. То есть мы не готовы подстроиться под эти реформы, возможно, вовремя их скорректировать, используя механизмы народовластия, и найти себя в них. Особенно это касается малого, среднего бизнеса, где любое слово законодателя, любые изменения кардинально могут повлиять либо в лучшую, либо в худшую сторону
И мы не готовы к этому, поскольку с нами почему-то об этом не говорят. Было бы неплохо, если бы планы этих реформ были опубликованы, и мы могли бы их сверять и выполнение, и подстраивать свою программу. В этой сфере, мне кажется, что могла бы быть более весома роль средств массовой информации, которые в последнее время в основном нам преподносят картинку начала каких-то реформ. И все, реформы начаты, мы думаем, что они где-то в какой-то сфере идут, и как бы так должно быть. Но, возможно, после всех этих, как говорится, картинок ничего не происходит, поскольку нет какого-то ощутимого конкретного результата. Было бы неплохо, если бы средства массовой информации, выполняя функцию четвертой власти, сопровождали эти реформы по их путям следования до каких-то результатов, до окончания, до позитивных результатов. Возможно, вовремя показывали негативные результаты, чтобы народ мог реагировать на них. Ну и очень важный, на мой взгляд, это изменение концепции народовластия. Мы помним и знаем концепцию коллективистскую, которая существовала в период Советского Союза, когда раньше думая о родине, а потом о себе, как бы она достаточно патриотична, но она была построена путем, что нивелировались интересы отдельной личности ради воображаемого, большого, необъятного, единого коллектива, единой семьи. К чему это привело, мы видим. Это, на смену этой концепции народовластия пришла плюралистическая концепция, которую мы видим сейчас, как она реализовалась в Украине. Это создание кланов, политических элит, которые между собой как бы передают друг другу эстафету, а мы смотрим на них со стороны и думаем, когда же вспомнят о нас. Поэтому, на мой взгляд, наиболее правильный был бы переход, и он уже назрел, к формированию индивидуалистической концепции, то есть концепции народовластия, при котором во главу угла поставлен конкретный человек, а не эфемерные какие-то позиции, а конкретный человек, гражданин Украины. Вот именно он и должен быть по надусе. Если эта концепция будет принята, то все остальное будет построено именно от этой концепции. Такие основные проблемы вижу я вот, в кратком таком разговоре. Безусловно, их видно и больше, можно было бы шире остановиться на них. Но, на мой взгляд, это основные. Решение хотя бы этих трех проблем намного откроет глаза и упростит восприятие, и, возможно, народ конструктивно станет участником этих преобразований, а не будет просто удивленным слушателем и зрителем происходящего вокруг него. Вот такие мои мнения. Что скажете, Валерий Иванович? Ну, в принципе, мне понравилось то, что уважаемый адвокат высказал, и его суждения прозвучали так в унисон то, о чем мы говорили. Но из его выступления я бы выделил вот два таких момента. Первое – это о том, что он говорил, то же самое, что и мы повторяли, отсутствие такого системного плана. Это я называю проектом, системным проектом. И второе – это дорожная карта его выполнения. То есть мы должны знать не только, что нас ожидает там, через 5 лет, если мы говорим о стратегии, хотя и мы и этого не знаем, что нас ожидает, но мы должны разбить наше движение по так называемым реперным точкам. То есть каждый год мы должны видеть, мы приближаемся к этому, к нашей цели, или наоборот удаляемся. Это я называю, если мы приближаемся, то это устойчивое развитие, а если мы не приближаемся, то мы просто-напросто деградируем. Вот если посмотреть по результатам, что мы на сегодняшний день имеем, то даже с точки зрения базы 2013 года мы существенно ухудшили и жизнь населения, и экономику. Это один момент. И второй момент очень интересный, то, что он затронул, это проблема народовластия вообще. И в частности, это проблема кризиса представительной демократии, где мы, собственно говоря, в лице наших органов и самоуправления, и законодательных, как-то Верховный Совет, областной, там, городской совет и так далее, увидели практически неспособность решать проблему реформирования. Мы считали, что депутаты – это наш актив,
самые образованные, самые морально устойчивые и ожидали от них эффективных реформ. На самом деле мы получили, что на сегодняшний день представительная власть – это является тормозом реформирования, а коли представительная власть нанимает еще исполнительную, то получается и команда, которая реформирует, она показала свою неспособность. Вот я бы так прокомментировал выступление Конарева. Дякую, Валерій Іванович. Інна Олександрівна, яке ваше судження з приводу того, що сказав пан Конарєв? Ну, теж в багатьох випадках я з ним, в принципі, погоджуюсь. І єдине, що, як на мою думку, мене трішечки так лякає, це от той коментар, що ми повинні зараз переходити до трішки іншої, ну, скажімо так, форми того, що ми повинні відійти від традиційно того, що в нас було раніше, що ми всі працюємо кожен індивідуально заради того, щоб досягти якоїсь такої мети, да, такої, можливо, навіть якоїсь аморфної мети, да, як було раніше. От, світле будущее. Да, ми всі до нього рухалися, і тоді роль індивіда, вона дійсно, і його значення, от з точки зору індивіда і його ролі в розвитку суспільства, і його ролі в розвитку економіки, вона суттєво принижувалась. І з іншої точки зору, те, що було сказано, що зараз, можливо, на перший план повинен вийти індивід з його, скажімо так, баченням і з його бажаннями, з його метою, з його досягненнями, ну, щоб ми не впали в іншу крайність. Тобто, мені здається, ну, сильне суспільство, це, і мені не здається, це і свідчать і дослідження, і наукові результати, і все. Яке суспільство сильне? Яка держава сильна? Та держава, в якій значний прошарок населення з середніми доходами. Звичайно, в кожній є ті, які мають високі доходи, ті, які мають низькі. На жаль, Україна на сьогодні не може гордитися тим, що в нас є значний прошарок середнього. А це якраз те населення, це ті люди, це ті економічні люди, якщо можна так сказати, тобто ті, які працюють, ті, які створюють продукти, які напрацьовують по суті той добробут, працюючи на себе і створюють і багатство для країни. От, у нас зараз таких людей дуже-дуже мало. І, на жаль, знову ж таки, реформи ті, які відбувались, вони, на жаль, на сьогодні, як мені здається, мають один негативний момент, що ми настільки реформуємо, намагаючись спростити, що ми вже так ускладнили всі там якісь процедури, що бажання займатися малим бізнесом, бажання займатися, працювати в середньому бізнесі, воно виявляється все в меншої і меншої частки населення. Це так про проблемно, на мою думку. Дякуємо. Це був коментар юриста. Ось цікава ваша точка зору з приводу того, що скажуть доктор економічних наук, доцент, завідувач кафедри бухгалтерського обліку та оподаткування навчально-наукового інституту бізнес-технології ОБС Сумського державного університету Тарас Григорович Савченко. На мою думку, існує декілька ключових факторів, які стримують реформи в Україні. Перш за все, це девальвація самого поняття реформи. Якщо ви внесете запит в Google «Економічні реформи в Україні», пошукова система вам поверне біля 3 мільйонів джерел. Це про що говорить? Це говорить про те, що про реформи в Україні говорять всі, і десь глибинний зміст і новаторський зміст цього поняття, він стирається. Як на мене, це обумовлює певну зневіру серед широких верст населення. Це одна проблема. Інша проблема такого ж філософського глобального порядку – це відсутність або недостатній потенціал, енергетичний, можна сказати, потенціал в суспільстві щодо імплементації реформ. Якщо ми згадаємо найбільш успішні, найбільш глибокі, масштабні економічні реформи в світі, які відбувались, той же, наприклад, нову політику Рузвельта, вона була відповіді на Велику депресію. Якщо ми згадаємо, наприклад, план Маршала, відновлення повоєнної Європи, та ті ж самі реформи Бальцаровича в Польщі, які відбувались на зламі
економічних систем, коли відбувався перехід від планової економіки до ринкової. Всі вони реалізовувалися, коли існувала широка підтримка і віра в ці реформи, і була необхідна енергія в суспільстві для реалізації цих реформ. Про що, наприклад, свідчить і пасіонарна теорія етногенезу Льва Гумільова, що необхідний пасіонарний поштовх, необхідна енергія, щоб вийти якусь на нову траєкторію розвитку. Ну і нарешті, щоб бути більш конкретним і чітким, я раджу і експертам, і взагалі от глядачам каналу звернутися до пошукової системи і зробити запит індекс моніторингу реформ в Україні. Ви отримаєте, ви отримаєте чітку інформацію. Це один із небагатьох індексів в Україні, який дійсно комплексно відображає на постійній основі вже більше 2 років, відображає стан реформ в Україні. Він розроблений платформою Vox Ukraine, яка об'єднує кращих економістів в Україні і тих економістів, які вихідці з України, але працюють в провідних університетах світу. І от вони розробили цю методологію і раз на 2 тижні там широке коло експертів приймає участь в оцінці цього індексу. Вони намагаються оцінити за 5 ключовими напрямками динаміку реформ. От, наприклад, вже біля 50 випусків цього індексу є, і останній індекс, який зараз в доступі, номер 49, там оцінена динаміка реформ як плюс 0,3. Максимальне 0,5 балів, прийнятне це 2 бали. Зараз плюс 0,3. Тобто ми можемо сказати, що динаміка є, але вона дуже повільна і такими темпами, якщо буде продовжуватись реформування, навряд чи ми досягнемо своїх цілей найближчим майбутнім. Ну а більш можна детально говорити вже по окремим реформам, але я думаю, це буде вже тема іншої передачі. Валерій Іванович, що ви скажете з цього приводу? От із виступлення вже економіста мене, як це, зацепило даже, можна сказати, один тезис, зв'язаний з оцінкою ефективності реформування. От він приводить конкретні приклади цифрові там по індексу реформування, який у нас очень уж низький по сравнению там з максимальними значеннями. І я би отметил вот какой момент. Я уже в своем выступлении говорил, что для того, чтобы определить цель, нужно не просто там сформулировать, вот как я назвал, жизненный уровень повысить. Потому что жизненный уровень – это конкретные параметры и имеют конкретную там оценку. То есть доходы населения, есть показатели заработной платы, есть проблемы безопасности. То есть это параметрическая система, которая дает конкретные результаты. Экономика же конкретная наука. Она измеряется параметрами, а не лозунгами. Вот у нас такой системы оценки эффективности в параметрах, в количестве вообще не существует. Мы все говорим вот намерениями, лозунгами и так далее. Вот это вот одна из существенных проблем. И когда я смотрю, кабинет министров оценивает реформ по количеству выполненных мероприятий, что, допустим, там 35% мы выполнили мероприятия, то это мне абсолютно ни о чем не говорит. Потому что если я выхожу, допустим, на макроэкономические показатели, то мне единственный показатель, я смотрю, что там в 2015 году по сравнению с 2013 у нас валовый продукт на душу в долларовом выражении сократился там на там 35%. Для меня больше никаких рассуждений дальше не надо. Реформы у нас, получается, разрушают. Так вот, пока мы не будем иметь параметрическую систему, по которой можно четко рассматривать, куда мы движемся, и не в сравнении с базой, а в сравнении с развитыми странами, куда мы хотим, в общем-то, прийти, мы не можем четко оценить, и мы правильно идем или неправильно. Дякую. Інна Олександрівна. Ну, я би тут трішечки все-таки прокоментувала те, що не можна порівнювати ВВП навіть в доларовому еквіваленті 2015-2013, тому що анексований Крим, який там був врахований, він от якраз оці 30%, ну не всі 30%, але він там є. І плюс проблеми ті, які ми маємо з
нашим регіонам Донецької, Луганської області. Тобто, дійсно, вони ж теж в ВВП 15-го року не враховані. Але насправді, так, ми уповільнюємо темпи розвитку і ми маємо мінусові результати. Якщо повернутися до коментаря Тараса Григоровича, то, в принципі, індекс моніторингу реформ, він моніторить, по суті, от в п'ять моментів, я би так сказала. Перший момент – це реформи державного управління, так? Другий момент – це реформи державних фінансів, тобто все, що пов'язано якраз з питанням бюджету, місцевого бюджету, державного бюджету і так далі. Все, що пов'язано з фінансуванням бюджетної сфери і що там відбувається. Далі – це монетарна політика, ну, іншими словами, це все, що відбувається в грошово-кредитній сфері, як це відбувається. І там іще є реформи в енергетиці і реформи бізнес-середовища. Ну, як на мою думку, в принципі, оцей перелік, він закриває всі питання, пов'язані з соціально-економічним розвитком. Єдине, що, ну, опиратися тільки на цей індекс дуже важко. Чому? Тому що, знову ж таки, там моніториться ситуація. От прийняті якісь законодавчі документи, законопроекти, які там чи покращили, чи погіршили для бізнеса умови функціонування, для розвитку економіки в цілому, тому що енергетична сфера, вона кожного стосується. Да? І, відповідно, далі все це йде в державні фінанси, монетарні і так далі. От. Ви знаєте, я все ж таки економіст, і тим більше я фінансист. Мені здається, що якби хоча б раз, перш ніж запроваджувати реформу, да, оцю системну, навіть оцю 2020, були проведені серйозні розрахунки стосовно того, а що ми отримаємо в результаті у вигляді реальних економічних дійсно показників, от, на яку цифру ми виходимо. Ми повинні вийти, наприклад, там, в державних фінансах, скоротити дефіцит бюджету на стільки-то. І для цього ми повинні зробити перше, друге, третє. Да? Але скоротити не за рахунок того, що там заморозити умовно заробітну плату, чи там підняти тарифи і так далі. У нас, на жаль, досить часто реформа зводиться до того, що ми або скорочуємо штатну чисельність десь когось, то ми чиновників скорочуємо, переглядаємо, вважаємо, що в нас роздутий апарат і так далі. То ми починаємо переходити там до реформи в сфері ЖКХ, і ми просто зациклюємося на тому, що в нас тарифи не такі, і не дивимося вглиб проблеми. Да, можливо, в нас тарифи і дійсно не такі, але які вони повинні бути? Повинні бути економічно обґрунтовані цифри і узгоджені з показниками дійсно і доходів населення, і таке інше. Тобто в кожному напрямку, от якби хоч раз було складено, ну, умовно, такий фінансовий план реформ, що ми можемо собі дозволити, що ми не можемо собі дозволити. Я думаю, багато би питань знялося би просто на етапі того, як от дійсно розробити оцю дорожню карту і на кожен етап поставити оці точки, та, оці точки, які повинні бути контрольовані. На рік, на 2 роки, на 3 роки, на 5, до чого ми хочемо дійти. Реформ вже багато різних відбувалося в світі економічних, і які давали дуже гарні позитивні результати. Тому тут мені здається ось так. Шановні колеги, я вважаю, що ми достатньо ґрунтовно цю проблему обговорили. Валерій Іванович, як ви вважаєте, а що зараз можна зробити? Які заходи можна втілити в життя для того, щоб покращити ситуацію з реформуванням в Україні? Ну, на мой взгляд, может быть, это будет жестко звучать, но в рамках действующего законодательства и в рамках той стратегии, которая у нас сегодня существует, успешные реформы провести невозможно. Поэтому надо начинать с того, что все-таки разработать нормальную стратегию реформирования устойчивого развития с дорожной картой, как здесь уже говорилось, с финансовым планом и с определенными макроэкономическими показателями. Это раз. Второе, нужно определить, ну, я его называю так, базовый пакет реформ. То есть не говорить о том, что мы делаем 50, 60, там 100 реформ, а базовый пакет минимальный, который достаточен для того, чтобы мы не возвращались уже к прежней системе, потому что все реформы взаимосвязаны. И главное звено в этой реформе нужно сделать ставку на реформу экономики. И третье, нужно преодолеть
отчуждение общества от этого, потому что без поддержки общества никак мы не можем реформировать. Скорее всего, это должна быть перезагрузка всей власти и представительных органов в том числе, то есть перевыборы. Наиболее удобно это делать, чтобы это не масштабно выглядело, воспользоваться проблемой или программой децентрализации. Сейчас идут выборы формирования новых органов самоуправления объединенных территориальных громад. Вот там мы можем попытаться сформировать новую еліту. От три моїх таких предложення. Дякуємо. Інна Олександровна, до вас таке питання. Як ви вважаєте, ось науково-педагогічні працівники, науковці у змозі вплинути на цю ситуацію та допомогти владі провести все ж таки ефективні реформи? Ну, мені здається, що в принципі зможемо, звичайно, і мені здається, що не здається, а насправді науковці роблять дуже серйозні аналітичні дослідження, які можна використати якраз для того, щоб розпочати оці, чи визначити, так як говорить колега, оці ключові напрями, в яких реформувати, чи взагалі сформувати цю дорожню, треба від чогось відштовхнутися. Оце точка росту. Від чого ми цю точку? Де ми її беремо? Ми беремо зараз. Є багато аналітичних даних, є багато аналітичної інформації, яка вже оброблена. Мені здається, на сьогодні просто ключова проблема полягає в тому, що вона нікому не потрібна. Тобто вона не потрібна ні на рівні місцевих органів влади, ні на рівні загальної нашої держави, влади в державі. Нею не користуються. Іноді здається, навіть коли приймається якийсь новий черговий законопроект, то таке враження, що нічого не аналізувалося. От його написали, тому що треба було написати, тому що є запит на те, що отут неправильно. Давайте напишемо так, і насправді під ним немає ніякої аналітичної бази, немає ніяких розрахунків, нічого. Ми написали, через певний проміжок часу ми починаємо вносити зміни, доповнення, нову редакцію приймати і так далі. То якщо буде на це запит, знову ж таки, з боку влади, то науковці, в нас достатньо серйозний науковий потенціал, який, в принципі, може вирішити цю проблему, допомогти, по крайній мірі. Науковці не вирішать, вони можуть допомогти, вони можуть дати результати, які можна взяти за основу для того, щоб якраз визначити цю точку росту і рухатись далі. А з точки зору науково-педагогічних працівників, мені здається, найпростіше – це те, щоб, знаєте, кожен на своєму місці виконував свою роботу якісно, тоді ми будемо готувати якісних фахівців майбутніх для потреб економіки. Дякую. Я вот одну минутку буквально. Я бы добавил еще, вот, может быть, тоже жестко, что если это можно, я бы запретил вообще принимать законы или какие-то проекты без научно-технического обоснования. Потому что это все, кажется, с колен, все это непрофессионально, а в результате получается не реформа, а управляемый хаос какой-то. Неуправляемый. Да. Дякую, шановні колеги, шановні глядачі. Вашій увазі була представлена перша передача «Точка росту». Ми дякуємо вам, що ви були з нами у цей час. Наступна наша передача буде присвячена проблемам децентралізації в Україні. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.